Першим питанням майбутньої сесії має стати припинення повноважень депутата районної ради Ігоря Козира. Він написав відповідну заяву та зараз знаходиться за межами України. Члени президії вирішили задовільнити прохання свого колеги. Далі керівники фракції та комісії обговорювали бюджет. Голова комісії з питань охорони здоров'я, праці та соціального захисту населення нагадав, що керівники району обіцяли придбати із перевиконання дохідної частини необхідне обладнання для пологового будинку. А очільник комісії з питань культури, молодіжної політики та спорту Роман Дячук зазначив, що райрада повинна виплатити гроші коломийським школярам, що представляють регіон на першості у Скадовську. Всі присутні вирішили однозначно, що кошти для цього будуть знайдені. Голова районної ради Богдан Болюк зазначив, що президія завжди була останньою інстанцією затвердження всіх питань сесії. Президія – це той колегіальний орган, де розглядаються всі питання, узгоджуються питання, на які виносяться на сесію. Після затвердження президії можна виносити питання на сесію. Значить, членами президії – це є голови постійних комісій, а також є голови фракцій і голова і заступник голови ради. У нас є 20 біля членів президії. І кожна людина має право внести свою пропозицію. І, звичайно, як колегіальний орган, дане питання береться до уваги, розглядається на президії і голосується. Якщо воно проходить, то може навіть питання бути підготовлені і внесені у порядок даних, але це ще не означає, що можуть бути на президії не затверджені інші питання. Бо кожен депутат, кожен член президії має право внести своє питання. І сесія, коли ставиться на голосування, вона може навіть під час сесії дане питання взяти до уваги, розглянути на сесії. Загалом із 20 членів президії на засіданні були присутні практично всі. Учасники затвердили перелік питань, які виносяться на сесію 22 липня 2011 року. Всього їх планують розглянути 38. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».